Зараз 8 людей лікуються у другому інфекційному відділенні міської лікарні. До відділення не пускають через карантин. Пацієнтам була виставлена патологія кишківника, шлунково-кишкового тракту, були відібрані аналізи, матеріали біологічні на обстеження. Наразі на сьогодні ми отримали позитивний результат і у шестерих людей з цієї компанії виділення сальмонела. Гостре інфекційне захворювання, яке пов'язане з вживанням відповідних харчових продуктів, це можуть бути і м'ясні продукти, і молочні продукти, і яйця, з брудними руками, недотримання правил особистої гігієни. Каже, в лікарні хворі пробудуть 10 днів. Що стало збудником хвороби, розповідає головна санітарна лікарка області. Три проби води водопровідної відповідають нормативам, тобто відхилок не виявлено. Що стосується залишків харчових продуктів, які були відібрані із весільного банкету, але ці вже залишки весільного банкету ми відібрали у домашньому осередку. То за попередніми даними, у двох зразках, а це рулет печінковий та рулет м'ясний з куркою фарширований чорносливом, виділений збудник сальмонела. Додає, обстежили 21 людину. 11 працівників кафе, закладу громадського харчування. І у трьох випадках ми маємо також виділений збудник сальмонела. Це працівники кафе, два повара та офіціант. Враховуючи, дослідження продовжується, враховуючи такі результати дослідження, ми можемо говорити про спалах сальмонельозу, пов'язаний з закладом громадського харчування. Кафе «Шинок», де отруїлись люди, сьогодні не працює. Ось що розповіла працівниця, назвати своє ім'я та прізвище не захотіла. Коментарів не будемо давати, поки не будуть документи на руках, поки не будуть приписів, поки не буде якихось офіційних протоколів. Якщо будуть ці бумажки у нас на руках, тоді нехай вам приїжджає власник закладу і дає коментарі і говорить, що там в цих буде документах. Нам сказали зробити санітарний день і усунути деякі помилки. Я там не була, я не можу вам нічого коментувати, розумієте? Я не приймала це замовлення і я зараз роблю санітарний день. За номером власника, який дала працівниця, впродовж дня не відповідають на дзвінки. Перевірка в кафе тривала 2 дні, каже представниця Держпродспоживслужби. Не були марковані розробний інвентар, прибиральний інвентар, зберігалися невпорядковано, відсутні миючі засіб для миття посуду, був в наявності тільки побутовий засіб. Потім по температурному режиму при зберіганні харчових продуктів не контролювалися, не в кожному холодильнику здійснювався контроль. Говорить, у кафе порушили карантинні обмеження. На весіллі були 32 людини, дозволяється не більше 10. Складено 3 протоколи про адміністративні правопорушення, винесено тимчасове рішення про призупинення обігу та виготовлення харчових продуктів на 5 днів до усунення порушень. Якщо буде здійснений позаплановий захід і ці порушення не будуть усунені, то ці заходи будуть подовжені. Штраф – це коли вже буде розгляд справи і буде винесена постанова, тільки я тоді можу сказати, яка буде сума штрафу. Якщо по санітарному законодавству максимальна сума – це 425 гривень, якщо це у сфері безпечності харчових продуктів, то це більше 20 тисяч гривень. Каже, матеріали про порушення карантинних обмежень передали в поліцію. Олександра Ільченко, Анатолій Басистий, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.